мені довелося об'їхати ледь не пів країни, щоб таки знайти тюльпани. І це Нордвайк. І тут ми ще можемо побачити ціле поле цих неймовірно красивих квітів. Ще у березні через фактично нульові продажі фермери почали нищити квіти. Тож здебільшого у найпопулярніших місцях було порожня – поля без тюльпанів та без людей. Натомість можна було побачити багато нарцисів та гіацинтів. Я не підхопила коронавірусу, але схоже, що у мене було трохи тюльпанової лихоманки. Майже тиждень я фактично полювала на квіти, бо не могла повірити, що у Нідерландах так швидко могли знищити усі тюльпани. І о 7-й ранку, у будній день, коли ні душі, таки вдалося побачити, як прокидається повне квітів поле. Справжній ажіотаж на ще не знищених полях у Нідерландах почався на Великдень, тож фермери почали косити тюльпани. Нідерланди опинилися у полоні квітів, коли у 16 столітті дивоквітку завезли з Туреччини. Своєю красою вони дуже вразили нідерландців, особливо ті, що мали на своїх полюстках кольорові смужки. Смугасті сорти стали найдорожчими. Лише одна цибулина рідкісного сорту коштувала, як, наприклад, 50 корів. Були й дорожчі, звісно. Мільйони доларів лише за одну квітку. У 17 столітті у Нідерландах люди були готові віддати усе, що мали, і залізти в колосальні борги за тюльпан. В Амстердамі випустили спеціальний каталог тюльпанів, з'явилися цілі тюльпанові ринки та аукціони. Люди більше не хотіли вирощувати нічого, окрім тюльпанів. Це була справжня тюльпанова лихоманка. І саме тюльпан розрив одну з найбільш економічно розвинених країн Європи. Шалений попит на тюльпани існував цілий рік. Квіти купували навіть взимку. Люди складали спеціальні угоди і ставали в чергу за цибулинами. Та згодом кількість таких контрактів почала перевищувати реальну кількість бажаних тюльпанів. І фактично вони існували лише на папері. Тож численні спекуляції, неіснуючі контракти, одержимість людей – усе це призвело до того, що ринок обвалився. Тисячі нідерландців збанкрутували. Коронавірус як ніколи вдарив по квітковому бізнесу, адже експорт рослин став неможливим. А для Нідерландів квіти – це важливе джерело прибутку. Тож багато хто з виробників побоїться, що коронавірус так само, як колись тюльпанова лихоманка, розорить одну з найбільш економічно розвинених країн Європи. Це відбувається просто на наших очах. Прекрасні квіти та рослини, які не продаються, мають одразу викидати. Я стою тут, серед квітів, які, на жаль, мають бути знищені. Ніколи раніше за нашу більше ніж сторічну історію такого не відбувалося. Криза через коронавірус надзвичайно сильно вдарила по нідерландській галузі квітникарства, що налічує понад 7 тисяч сімейних підприємств, які існували багато років і передавалися від батька до сина чи дочки. На карту поставлено подальше існування багатьох підприємств. Мені дуже боляче бачити, як борються за виживання виробники, трейдери, продавці. Попри кризу, аукціони у Нідерландах проходять і надалі з дотриманням запроваджених заходів через коронавірус та в режимі онлайн. Виробників попросили тимчасово поставляти менше товару, ніж до коронакризи. Аукціон працює наступним чином. Ви маєте постачальника. Він з великою пристрастю до своєї справи вирощує рослини і потім постачає їх на аукціон, а той зі свого боку відповідає за здійснення оплати та отримання коштів. Також ми організовуємо процес доставки, займаємося логістикою. Особливість цього аукціону полягає в тому, що ціна стартує з доволі великою, а потім поступово опускається. І коли покупець під час цього процесу розуміє, що ось гарна для нього ціна, то він зупиняється. У такий спосіб нідерландці проводять аукціон. Щодня на квіткових аукціонах продавали мільйони квітів, але так було до коронавірусу. Нині пандемія дуже сильно вдарила по квітковому бізнесу. Фермери нищать до 80% своєї продукції. Вирощувати рослини стало дуже невигідно, зокрема йдеться про примхливі квіти у спеціальних теплицях. Цього року через коронавірус у Нідерландах парк квітів Кікенхоф закритий, але відвідати його можна в режимі онлайн. Я вітаю вас як нашого першого віртуального відвідувача. Якщо ви не можете приїхати до Кекенгофу, ми привеземо Кекенгоф до вас. Ми покажемо вам найкрасивіші місця. Через коронавірус цього року у Нідерландах не відбудеться квітковий фестиваль. Щороку парад квітів у Нідерландах проходить через усю країну. Його також можна побачити у парку Кекенгоф. І ось як це було минулого року.